29 липня Юрію почали надходити смс-повідомлення, що з кредитної карти без його відома було знято гроші. Проведено 3 операції. Перша на суму 14 тисяч гривень, друга – 13,5, третя – 6 тисяч гривень. Чоловік каже, самостійно нічого не переводив, адже на вихідних був за містом, де відсутній інтернет. Потім Юрій зайшов у банківський додаток та побачив, що хтось перевів кошти з його рахунку на свій. З кредитної карточки «Голд» була похищена сума в кількості, ну, сума 3-4 тисячі гривень за 3 переводи. Після цього, як побачив, почав позвонив 3700, дівчина сказала, мені треба замінити карту, прийняла моє сообщення і сказала, куди треба обратити. Юрій звернувся до банку, йому замінили карту на нову, але повернути кошти відмовилися. Чоловік пішов до поліції, написав заяву. Також телефонував до Служби безпеки банку. Там відповіли, що заявки не було, а тому вони нічого вдіяти не можуть. Наразі чоловік у безвихідній ситуації і не знає, що робити. Плачевно закінчились поїздки через службу підтримки 3700, щоб мене з'єднали з Службою безпеки Приватбанку. Ну, сьогодні я там побував. Сказали таке про... Такі дії були з моєї карточки, але заявки їм не поступало. Спросив у них, які мої дальніші дії. Вони об'яснили тим, що якщо я і виноват, то все одно мені за це прийдеться платити. Я спросив, на основі чого? Вони кажуть, страна у нас така. Представники ж банку повідомляють, що інформація щодо можливих шахрайських дій з'ясовується. Термін обробки заявки – до 10 днів. Заявка передана до Служби безпеки Приватбанку. У нас зараз проводиться розслідування стосовно можливих шахрайницьких операцій, але більш детальна інформація стосовно причин або можливого повернення коштів можливо буде надана лише по закінченню розслідування. Тож наразі Служба безпеки банку розслідує, як саме могли зникнути кошти з рахунку. А ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Тетяна Ісак, Дмитро Петрук, Дар'я Ланевич, Опеньюз, телеканал «Відкритий».